Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ». Ми продовжуємо програму «Столиця». Традиційно у цій порі розпочинаємо наш другий блок, і мова в ньому піде про Євробачення. Будемо говорити про готовність столиці, поговоримо і про локації, про фан-зони, про заходи безпеки, про розміщення туристів, власне, про все, чим житиме Київ найближчі, вже живе Київ і житиме найближчі кілька днів. Я радий вітати у нашій студії поважного гостя. Це Андрій Мирошніченко, радник заступника голови КМДА з питань Євробачення. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Глядачам нагадаю телефон 223-09-71. Долучайтеся до розмови. Власне, запит на цю тему був. Згадували люди, коли ми просто обговорювали нагальні питання міста. Тож, маєте нагоду зараз дізнатися все, що стосується Євробачення. Розпочнемо з першої інформації. Власне, оновлену станцію метро Лівобережна повністю відкрили після реконструкції. Від сьогодні запрацював вхід з боку готелю «Турист». Врахувавши попередні зауваження, платформу пристосували для людей з інвалідністю. На входах та виходах встановили широкі двері, у кожному вестибюлі розширені турнікети, на платформі тактильна плитка. А уздовж сходів облаштували спеціальний підйомник. Станцію метро і прилеглу до неї території вранці оглянув мер Києва. Ми працювали в обмежених умовах, тому що станція побудована 52 роки тому. Це реконструкція. Ми не можемо відбудувати станцію і втручатись вже в будівлю, яка була побудована, тому що є певні інженерні моменти чи обмеження. І в цьому напрямку все те, що ми робимо, ми намагаємось робити якісно, щоб це було символом якості нашої команди. Пане Андрій, власне, ось з Віталієм Кличком я особисто багато разів спілкувався на тему Євробачення, і чим ближче було до дати початку, тим більше з'являлося, знаєте, якихось фейків, якихось інформаційних вкидів. Мовляв, ось там Київ не готовий, не встигне. Хтось була таку інформацію теж вкидав, що буцімто десь гроші якісь ділися. Загалом, якщо оцінювати на сьогодні, як вдалося побороти ці фейки і готовність нашого міста до Євробачення, як ви можете оцінити? Ну, по-перше, з фейками не треба боротися, просто треба робити свою справу. Люди самі побачать, що дійсно Київ, як і був готовий, готовий зараз, буде готовий приймати наступні події. А зрозуміло, що можна покращувати багато чого ще потрібно зробити. Але, в принципі, для прийняття туристів, для прийняття такої події, як Євробачення, ми готові повністю у всіх аспектах. Все, що було записано в плані заходів підготовки до Євробачення, місто виконало. Іноземці, які сьогодні є супервайзерами, тобто представники Європейської мовної спілки, задоволені, дають найвищий рівень оцінки всьому, що відбувається. Як ви знаєте, вже почалося відкриття тих чи інших площадок, локацій. Ніяких нарікань немає. Стосовно ось локацій, скільки їх нині є у Києві, зокрема, ось якщо брати фан-зони, і яка родзинка кожної з них? Є локації, які є офіційними локаціями Євробачення. Такі, головна – це МВЦ, Міжнародний виставковий центр на Лівому березі. Там розміщена головна арена і прес-центр. А друга локація, найбільш важлива для киян, напевно, для гостей, це Євровілич. Він розташований на Хрещатикі. От вчора я, до речі, сам дізнався, що це найбільша фан-зона Євробачення за всі часи Євробачення. Ну, просто фізично Хрещатик велике місце, де можна було розташувати таку територію. А третя офіційна локація – це Євроклаб. Він розміщений в КВЦ Парковому, там відбудеться церемонія відкриття, а також будуть діяти Єврофан кафе і Євроклаб як нічний захід для учасників, для офіційної делегації. І остання локація, вона сама коротка по часу, це ще червона доріжка, але саме, знову ж таки, довга за всю історію Євробачення червона доріжка, вона буде розміщена біля Маріїнського палацу на площі Конституції. Ну і зараз про червону доріжку, власне, на урочистому відкритті, як обіцяли організатори, буде найдовша доріжка за всю історію Євробачення. Власне, її вже відкрили і відкрили певні ось такі таємниці, завіси секретності і подробиці церемонії. Власне, будуть інтриги, і цікаво те, що буде 7 пар ведучих там. Ось давайте одного з ведучих і послухаємо, про що ж буде мова. Співпраця
метрові кулі з гелем всередині. Гелі легше за повітря, вони динамічно злітають, як ракета в повітрі, доволі швидко. Делегація розписується на прапорі, ножицями відрізає стрічечку, і вони зразу стартують в повітря. Досить далеко можуть полетіти, мені здається, за рамки Київської області навіть можуть вилетіти. Тому що деякі з цих куль, ну, казав нам, що до тижня вони можуть перебувати. Буде записочка, просимо подзвонити по телефону і повідомити, хто ви знайшли прапор, хто ви, де ви знаходитесь, куди наш прапор долетів. Ні з таких цікавинок і, можливо, навіть розваги для киян, так і для наших гостей з-за кордону. Що ще цікавого підготували? Знаєте, всі секрети я не можу розкрити, навіть тому, що я їх не знаю. Наприклад, сценарій, плани проведення якраз от про те, що казав пан Проскурня, я от почув тільки зараз в ефірі про ці кульки, хоча ідей різних було багато, деякі були втілені, деякі ні. Тому от кожен день давайте слідкувати, дивитись. Знову ж таки, неймовірна величезна програма подій, які відбуваються в Києві під час Євробачення, але не є офіційними локаціями, офіційними подіями. Починаючи там з завтрашнього мотопробігу, різних клубів мото, закінчуючи тими локаціями і фестивалями, які діють під час Євробачення, і те, що організовано містом. Як крім офіційних локацій, у нас 5 зон гостинності. Це Софіївська площа, Поштова площа, Контрактова площа, Троїцька площа та площа в Київській фортеці. Вони мають зовсім різні наповнення. Я маю надію, що в мене знайдеться часу проїхати по всіх цих локаціях, тому що хочеться бути всюди. Крім того, вчора відкрилося Art Week. Це подія пов'язана з мистецтвом, великим мистецтвом. І в дійсності ми показуємо неймовірні речі. Я думаю, всі бажаючі зможуть відвідати музеї. Треба слідкувати, там подій дуже велика кількість. От просто відкривайте інтернет, шукайте, знайдете всю інформацію. Крім того, в нас світове шоу 12, 13, 14 числа. Тобто, ну, подій більше, ніж часу. Це ще треба встигнути, бодай, половину відвідати. Але, знову ж таки, сьогодні ж це Євробачення проходить під гаслом «Шануємо різноманіття». І от якраз таке різноманіття. Хтось хоче почути тільки музику, хтось хоче знати історію, екскурсійна програма. Всього цього багато і для гостей, і для офіційних учасників, і для просто киян, які дійсно ж можуть піти і подивитись на це свято з різними напрямками, і знову ж таки з дітьми, і вдень, і ввечері, і вночі. Кожен знайде на свій смак якийсь задоволення. Є у нас дзвіночок телефонний. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Доброго вечора. Ну, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, саме локації, це саме дуже добре. Але саме чому саме ви не думаєте про осіб з обмеженими можливостями? Прияснюю, у Хрещатик рамка. Інвалід на візочку через рамку не проїде. Візочок ширше за рамку. Автомобілям інваліду теж проїхати не можна. Як бути, якщо йому саме треба попасти саме на Хрещатик, ну, скажімо, в Печерський районний суд. Зрозуміло, дякуємо вам. Ну, наскільки я пам'ятаю, Печерський районний суд не знаходиться в зоні закритої території. Він, наскільки я пам'ятаю, знаходиться в той частині до Богдана Хмельницького, де все рухається, можна потрапити. Про те, що ми не думаємо про людей з особливими потребами, ну, це просто трошечки не збігається з реаліями, тому що, знову ж таки, вперше всі ремонтні роботи, які відбувались в біля МВЦ, всі вони здійснені, якщо ви поїдете, подивитесь, побачите, всі спуски, всі переходи облаштовані вже по найвищому рівні для людей з обмеженими можливостями. Те, що стосується рамок, я думаю, що волонтери завжди можуть знайти можливість забезпечити доступ людей к нам на колясці чи з обмеженими можливостями. Знову ж таки, зрозуміло, що рамка, вона є
конструкцію, яка є. Да? Тобто були проблеми, ви пам'ятаєте, під час початку реконструкції на станції метро, все усунуто, все зроблено, всі об'єкти приймаються з представниками організації інвалідів чи людей з додатковими потребами, проїжджаємо, чуємо. І сьогодні, знову ж таки, представники були і сказали, да, 4 з плюсом, станція метро Лівобережна може отримати, сміливо, майже все зроблено. Ну, знову ж таки, покращуємо. Ну, можна да, але жодних проблем. Знову ж таки, в МВЦ перевіряли все. Тобто, заїхати, є спеціальні місця, якщо не помиляюсь, 50 місць спеціально для колясок, прямо в залі. Можна купити на сьогоднішній момент спеціальні квитки. Ну, вже не на фінал, на інший концерт, як ви знаєте, 9 подій. Знову ж таки, люди можуть вибрати собі і дорожче, і дешевше. Всі 9 подій, вони не відрізняються. Це реальний концерт, реальні костюми, всі ж ті ж самі співаки. Ті ж самі жарти на у ведучих. Про це ми детальніше поговоримо. Ще у нас є дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо. Да, вітаю. Вітаю. Бачите, початок Євробачення співпав ще з одною великою датою для українського народу. Це Днем Перемоги. Це подвійне свято, і тому я надію, що воно розпочнеться добре і закінчиться, дай Бог, добре. Ви знаєте, мене більше цікавить оце, наскільки відобразилось на підготовці до Євробачення і взагалі атмосфері, мікрокліміті, оця відмова і оця обіцянка організаторів наших європейських, що будуть санкції і до по відношенню до російської, і до української сторони. Це перший момент. І друге, ну, зрозуміло, представниці, яку пропонувала Росія, відмовили, але рядові туристи, рядові громадяни, які, можливо, приїхали до родичів, чим не буде перешкод їм побути на цих заходах і відвідати їх? Прошу. Дякуємо вам за дзвінок. Такий комплексне питання. Давайте з останнього. Наскільки я знаю, проінформовано, навіть не просто звичайні громадяни, акредитація журналістів відбувалася, всі мають акредитацію, хто заявлявся. Я маю на увазі з Російської Федерації. Зрозуміло, якщо люди не порушували закон України, вони можуть відвідати Україну, можуть відвідувати, купувати квитки, йти і дивитись. Жодних проблем в цьому немає. Тобто, ми є цивілізованою країною, і ми вимагаємо одного. Всі, хто приїжджає до нас, повинні виконувати наші закони. І на цьому стоїть крапка, і все. Все достатньо просто. Те, що, ну, зрозуміло, є підвищені заходи безпеки і на кордоні, і, як ви бачите, і в Києві. Це нормальне явище. Ну, тим паче, в такий час, в який ми живемо. І в такий час, і знову ж таки, така подія, знову ж таки, і це не тільки, це не є унікальне щось для тільки для України, тому що ви знаєте, тобто зараз, на жаль, і терористичні акти, і озброєні напади відбуваються у всіх країнах час від часу, і жодна країна не має 100% страховку. 100% страховка – це тільки підвищені заходи безпеки, і Україна в цьому напрямку рухається потужно. З першого дня, коли ми почали готуватись, безпека стояла на першому місці. Що ж, рухаємося далі. Власне, в останні дні перед Євробаченням на сцені конкурсу тривають репетиції у розпорядженні учасників по дві, кожна тривалістю не більше півгодини. Паралельно під час репетиції підлаштовують спецефекти та звук. Сьогодні останні свої прогони мали співаки від Словенії, Сербії, Вірменії, Латвії та Австрії. Учасники зауважують, що конкуренція цього року дуже сильна, але при цьому кожен впевнений у своїй перемозі, а ще діляться враженнями від краси української столиці. Після другої репетиції я відчуваю себе більш впевненим. Ще одним джерелом натхнення є саме місто. Я був в українській столиці 12 років тому. Я точно скажу, що Київ за цей час став набагато красивішим. Тут відчувається піднесення. І це головне джерело натхнення для артиста. Ми мали певний час, аби прогулятися містом. Нам пощастило бути в Києві у найгарніший сезон. Місто все в цвітінні. Найбільше вразили Хрещатик, Софійська площа, столичні собори. Ну, ось
навіть учасники згадують про ті локації, ті місця. Так. Власне, щодо можливості побачити ось це шоу. Зрозуміло, що якщо брати сам фінал, так, саме шоу по телевізору і наживо – це дві різні речі. Але це ж можна, в принципі, і поєднати. Наскільки це доступно? Безумовно. Зараз рекламна пауза, да? Угу. Тому що є 9 подій. Вони, знову ж таки, я казав, вони однакові. Ну, з точки зору того, що ви можете побачити в залі, на репетиціях і шоу, які є в прямому ефірі. Дві репетиції і подія пряма – один півфінал, так само другий півфінал і фінал. Сцена фантастична, виглядає неймовірно. І те, що ми бачимо по телебаченню, те, що ми бачимо в житті – це дві різні фантастичні історії. Тому я раджу всім, хто має можливість, купувати квитки. Квитки є на репетиції, квитки зараз є на полуфіналі. Зараз, знову ж таки, з вчорашнього дня знизили, неймовірно знизили на перший півфінал, якщо не помиляюсь, на 80% знижена ціна крім VIP-зони. Тому воно, скажімо, не фантастичних якихось цін. Але, знову ж таки, на репетиції фан-зону там взагалі там 300 по-моєму, чи 200 гривень стоїть. І вони є на сьогоднішній момент, можна купити квитки на всі події на фан-зону. Тобто різноманіття навіть в цьому є. І я думаю, що кожен, хто хоче, може доступно піти. Концерт ОА продає, на сайті можна купити ці квитки і все подивитися. Я би радив те, що прямий ефір дивитись по телебаченню, біля дома, біля телевізора, а на репетиції піти подивитись, відчути, як це виглядає наживо. Спекуляцій з квитками не було. Ну, це, знаєте, це теж якось із заходами безпеки, що це і в Європі, дійсно, під час таких великих конкурсів, або там, та навіть будь-то там футбольний матч, ще щось, безпека – це найголовніше. І традиційний такий сателіт – це спекуляції з квитками. Ну, дивіться, тобто спекуляція з квитками завжди була, є і буде. І тут нічого ми не подіємо. І були якісь захисні речі, умовно кажучи, перший захист не продавався, неможливо було купити більше 4 квитків на одне замовлення, крім якихось організованих груп. Тому от якогось такого дуже серйозного ризика з цього боку ми не бачимо. Тобто, зрозуміло, якісь там квитки купувались, вони з'являються іноді з підвищеною ціною, але воно не носить масовий характер. Знову ж таки, фінал, чому у нас є критика, що не вистачає квитків на фінал? На фінал і велика кількість квитків іде для учасників, для офіційної делегації, для спонсорів, для журналістів. І тому от така ситуація, зал не дуже великий, тому їх і не було в великої кількості. Знову ж таки, є єдиний захист від цього, це якщо б квитки були б іменні, але правила Євробачення, правила продажу в цьому році не передбачають іменних квитків, вони вільні. Да? Тобто вони, зрозуміло, людина купила квиток. Вибачте, якщо найдорожчий квиток коштував, якщо не помиляюсь, 16 тисяч, ну і випадково людина не може піти. Ну, ми ж не можемо заборонити перепродати цей квиток. Зрозуміло, так. А щодо теж ціни грошей, можна було почитати, що деякі, скажімо, готелі там повстановлювали просто захмарні ціни на те, щоб проживати там. Є навпаки, що якось намагаються демпінгувати. Як загалом з цінами? А з цінами ми вважаємо, що ідеальне становище, тому що саме головне – уникнути монопольного якоїсь домовленості. Якщо такої домовленості немає, а ми бачимо, що її немає, є різні бізнес-рішення. Хтось вважає, що буде наплив людей, буде криза з місцями, він ставить вдвічі ціну і хоче от заробити все в один раз. Виявилось неможливо. Ті, хто поставив високу ціну, залишились взагалі без користувачів. Хтось пішов іншим шляхом. Середнє підвищення ціни, середнє по галузі – це 30%. Тобто це нормальне явище для такої події. Ми, в принципі, очікували більшого підвищення. Тому в даному випадку була класична ситуація, коли
профілактична, скажімо, робота, розмови з ательєрами. Ми отримали необхідний результат. Не було монополії, не було монопольного становища, і ринок все відрегулював. Якщо говорити, власне, не про ціни, трішки про інше, про волонтерів. Відомо, що волонтери будуть, скільки їх буде і яку допомогу саме вони будуть надавати безпосередньо або учасникам і гостям? Волонтерів біля тисячі працюють на Євробаченні офіційних. Всі вони володіють або англійською, або іншими іноземними мовами. Це було обов'язково. І дуже приємно, що раніше завжди був елемент, що треба було навчати додатково. Зараз достатня кількість контингенту молоді, яка спокійно володіє англійською мовою, тобто взагалі проблем з цим не було. Вони діють на різних локаціях, тому різні завдання. Mm-hmm. Є волонтери, які працюють з пресами, є волонтери, які закріплені за окремими делегаціями. Тобто кожна делегація має свого волонтера на локаціях, є волонтери по залу, по логістиці пересування. Тому неймовірно різна кількість завдань перед ними стоїть. Саме головне завдання, що всі учасники, всі гості були в комфорті. Mm-hmm. Тобто, зрозуміло, люди потрапляють в ситуацію з іншими правилами, з іншими традиціями, з просто незнайоме місце. І це іноді викликає якусь дискомфортну ситуацію. Завдання волонтерів – це зняти. Як щодо медичної допомоги? Тому що теж багато локацій, буде багато людей, різне може трапитися. Ну, по-перше, там є окрема програма, велика, закріплені лікарні, які чергові служби. На всіх великих локаціях знаходяться швидкі. Тобто це відпрацьовано. В принципі, для Києва це не є якась критична ситуація, тому що в нас рівень обладнання якраз швидкої допомоги достатньо високий. Велика кількість є необхідного транспорту, підготовлених лікарів. Ми вміємо працювати. Знову ж таки, от ми кажемо, там Євробачення. Я часто говорю, минулому році була ситуація, коли в один день, якщо пам'ятаєте, закінчувався, був концерт «М'юз», і відкривався на ВДНГ «Атлас Уікенд». Якщо не помиляюсь, на концерті «М'юз» було 70 тисяч, а в той же самий день, в той же самий вечір на «Атлас Уікенд» було приблизно 120 тисяч. Тобто 200 тисяч місто навіть не помітило. Все відпрацювали. А тут ми говоримо про подію, де там, ну, 20-30 тисяч гостей. Ну, ага, тобто місто вміє працювати з такою кількістю. Зрозуміло, тут рівень трошечки інший, тут увага, тут ризики трішки більше, тому що, ну, знову ж таки, ми знаємо, в якій ситуації ми знаходимось. Але нічого критичного тут немає. Служби готові і працюють в спокійному режимі. Завтра у нас субота, далі неділя, вихідними. А потім понеділок. Логічно. Вихідні вже незабаром. Куди б ви порадили киянам і гостям столиці сходити? Вау. Ну, ось пов'язано з Євробаченням, які ось будуть дійсно такі яскраві місця. Зрозуміло, що, ну, кожен киянин повинен відвідати Євровілич, це безумовно. Знову ж таки, я вже казав про 5 локацій, які зробив в Київ, плюс Артвік, це велика кількість музеїв, які приймають участь. І ці всі локації безкоштовні, звичайно. Всі локації безкоштовні. В Артвік, в програмі Артвік, є музеї, де вхідний просто квиток, але це, ну, все не є дорогими якимось там. Кожен може собі дозволити. Знову ж таки, 7 числа в нас «Червона доріжка» і відкриття. «Червона доріжка» – трансляція на каналі НСТУ, тому я би радив цей час бути вдома, подивитись. А знову ж таки, як варіант, буде трансляція в Євровіледжі. Тобто можна, знову ж таки, побувати в Євровіледжі, відчути цю подію і дивитись відразу на екранах, на великих екранах, які встановлені, пряму трансляцію «Червоної доріжки».
От, напевно, от такий мікс я би робив. Ну що ж, шановні глядачі, міксуйте, насолоджуйтеся Євробаченням. Пан Андрію, вам дякую за те, що знайшли час до нас завітати, що розповіли. Глядачам нагадаю, що Андрій Мирошніченко, радник заступника голови КМДА з питань Євробачення, був гостем нашої студії. Ми з вами зустрінемося о 22:15, тоді підіб'ємо інформаційний підсумок дня, що минає. Залишайтеся з телеканалом «Київ» і до зустрічі.